поїзд «Кухня» прибув до Запоріжжя. До різдвяних свят у ньому приготували 2500 порцій традиційних українських страв – куття та пастуший пиріг, аби роздати місцевим жителям. Зустрічали на вокзалі «Фудтрейн» понад 100 дітей та дорослих. На цей потяг в інтернеті, у соціальних мережах «Укрзалізниці», а тут він приїхав до нас, у Запоріжжя, і це дуже цікаво було. Дуже красиво розфарбований потяг, такі заходи, вони підбадьорюють наших дітей. Ми отримали кутю, а це, я так розумію, додаток, тут капуста. Це дуже смачно, я приїду додому і дуже хочу пригостити цим своїх батьків. Потяг складається із 6 вагонів і може працювати в автономному режимі від 5 до 7 діб. Приготувати там можна понад 10 тисяч порцій їжі на день, розповідає керівник проєкту Артур Ботченко. Потяг складений таким чином для того, щоб забезпечити максимальну автономність, щоб ми могли мали змогу під'їхати в першу чергу до окуповані території, зони, де необхідна підтримка або стабілізація регіону. В даному випадку поїзд присвячений різдвяним святам по маршруту прифронтових територій для того, щоб трошки підтримати наших діточок. У процесі приготування їжі задіяно 14 кухарів та 8 залізничників. За словами шеф-кухаря Олексія Шпіонова, у потязі можна готувати будь-які страви. Меню планують розробляти в залежності від продуктів, які вдасться закупити у місті, у яке прибуде команда. Ми приїжджаємо, купуємо у локальних фермерів і таким чином підтримуємо їхню роботу там. Цей поїзд розрахований на те, щоб готувати будь-що взагалі. І тому, якщо буде потреба готувати високу кухню, ми будемо готувати високу кухню. Якщо буде потреба готувати сосиски, ми будемо готувати сосиски. Ну, немає різниці. Головне, щоб було з чого готувати. «Фудтрейн» зібрали з вагонів, які не експлуатувались. Їх за півроку переобладнали та укомплектували. До його складу входять генераторний вагон із власною АЗС всередині, вагон-холодильник із морозильною камерою та вагон для персоналу, каже Артур Ботченко. Далі у нас два вагони кухні. Кухня доготівельна, це попереднього приготування. І в кухні гарячій вже у нас стоять параконвектомати, інше обладнання для того, щоб можна було кінцево доготувати їжу. У дорозі потяг вже другий день. Перша зупинка була у Миколаєві. Після Запоріжжя потяг вирушить в інші міста України. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.